Знову червоне. Від сьогодні на Прикарпатті посилили карантинні заходи. Таке рішення ухвалили через ріст кількості хворих на коронавірус. Ситуація різко ускладнилася після новорічних свят. Якою вона є на сьогодні, розповідають наші колеги. П'ятниця по обіді у столиці, а опісля в Івано-Франківську засідає комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Посадовці та медики вирішують, що робити з коронавірусом на Прикарпатті. Такої кількості ми не очікували. Це точно, це є за всі два роки пандемії найбільше знакове число таке, скажімо так. Ми розраховували, що може бути 1500, 1800, далеко не те, що ми бачили цими днями. А бачили прикарпатські медики шалений спалах захворюваності і ковідний рекорд. Кажуть, ситуація напружена, однак контрольована. Декілька днів поспіль на цьому тижні ми фіксуємо найбільшу захворюваність і по Івано-Франківському району, і Калужський, і Коломийський. Так от вони переважають з дня в день. По лікарнях у нас зараз завантаження від 50 до 78%. Це такі найбільше завантаження має Коломийська інфекційна лікарня. Обласна клінічна інфекційна лікарня має 62-63% завантаження. І десь в таких цифрах те, що у нас сьогодні центральна міська лікарня і міська клінічна лікарня номер один. В області оголошують червону карантинну зону. Обмеження, які будуть у нас діяти в червоній зоні, вони не дуже суттєво відрізняються від тих обмежень, які діяли в жовтій зоні. За винятком того, що коли в жовтій зоні торгівельно-розважальні центри, сфера торгівлі непродовольчими товарами, промислові ринки, підвісно-канатні дороги, готелі, санаторно-курортні заклади могли працювати без обмежень. Тепер вони можуть працювати лише, коли всі працівники цих вказаних закладів і відвідуючі вакциновані або мають ПЛР-тест, або мають довідку про одужання. Сьогодні ми повинні обов'язково всі дотримуватися дистанції, носити маски, часто мити руки, дотримуватися правил етикету кашлю, тому що ви бачите, зараз є це повітряно-крапельна інфекція все-таки, і вона блискавично передається, особливо коли циркулює омікрон. Інкубаційний період зараз від 1 до 3 діб, і ця висока контагіозність, яка притаманна зараз для омікрону, вона якраз і проявляється в тій великій кількості нових випадків, які ми фіксуємо кожного дня. А от масові заходи, які були заплановані в області до кінця місяця, комісія рекомендувала відмінити. Від сьогодні перевірятимуть і заклади громадського харчування. Коли люди приходять, зроблять у нас замовлення, ми питаємо тут чи собою. Якщо тут, ми обов'язково запитуємо про ПЛР-тести або сертифікати зелені. Люди розуміють, що у нас багато хворих, тому переважно зараз більшість вже провакцинованих і мають сертифікати. Посилення карантинних заходів прикарпатці сприймають по-різному. Думаю, що ні. Чому? Ну, не знаю. Це не наше діло. Звичайно, що варто, що є необхідність заводити. Не буде цей необхідності відмінити. Ні, не потрібно. А нащо? А дивіться, скільки років ми живемо, скільки я вже. Мені 82. Був гриб, був. Хто переболів, то переболів. А хто мав умерти, ну чекайте, то смерть ніхто не відмінив. На якийсь хоча б час, може тижня хоча б на два. Ну це моя думка. Обмеження будуть і для навчальних закладів. Дитячі садки та початкові школи працюватимуть у звичному режимі, решту перейдуть на дистанційну форму навчання.